спочатку школу назвали іменем Данила Дідіка, а тепер встановили пам'ятну дошку на його честь. Директорка закладу розповіла, історію Дані в Покрові дізналися на презентації книги Руслана Горового «Тисяча одна ніч війни». Доля хлопця зачепила як його однолітків, так і старших, тож стали дізнаватися про нього більше. Ми почули історію Дані Дідіка від Руслана Горового, який презентував свою книгу у нас у місті Покрові. І нас ця історія затронула кожного з нас. Ну, думки різні, але ж більша частина і батьків, і жителів міста підтримали цю ідею. Про це було написано і в міській газеті, і на нашому сайті. І люди могли висказати свою думку. Ми проводили, щоб це не було спущено якби згори, ми проводили інформаційну кампанію, розказували просто про Даню старшим, ну, в основному всім дітям, старшим класам, тому що ну, це все було направлено на дітей. Ну, ми намагалися розказати про Даню як про живого, не про смерть Дані, а про його життя. Який він був, чим він займався, які він мав життєві принципи. На церемонію відкриття до Покрови приїхав батько Данила та харківські активісти. Кажуть, дивне відчуття, коли в місті, в якому сам хлопець не бував, називають спортивну школу його ім'ям, а в його рідному місті не виходить. В Харкові дуже багато людей за. Ми збирали, підписували петицію по поводу присвоєння імені Дані школі, в якій він вчився. В кратчайшие сроки подписали огромное количество людей, более 5000, и только лишь потому, что приостановили, за 6 дней было собрано более 5000 голосов. Очень приятно, когда город, в котором, ну, на самом деле Даня даже не был никогда, но вот настолько они приняли и пропустили через себя событие, которое произошло. Могу вам сказать, что в Харькове тоже очень большое количество людей помнит, поддерживает память о Дане. Вот. Но иногда бывает, что это зависит иногда там, от одного-двух человек, просто, которые пытаются противостоять на самом деле тысячам людей, которые хотіли би назвати. Я дуже рад, що в місті Покров немає цього. Вихованці Покровської спортивної школи – чемпіони світу по дзюдо та самбо. Треті в світі – зі спортивної гімнастики. Тепер у них є свій герой – теж спортсмен, відданий команді та батьківщині. Дорослі певні. Приклад Данила Дідіка – гідний орієнтир для сучасних українських підлітків. Для мене особисто він уособлює сьогоднішніх підлітків, які не є такими, як ми хочемо їх завжди бачити дисциплінованими, він має свою думку. Ми навіть у колективі переглянули своє відношення до наших вихованців. Іноді ми можемо їх декілька зупиняти, декілька розповідати, що так не потрібно робити. Але вони ж мають свою думку і вони її відстоюють, то ми стали до них більше прислухатися. Даня своїм приміром показав, що, во-первых, не можна бути безразличним, потрібно мати свою позицію. Надо любить свою страну и бороться за нее. Это очень важно, то есть это память, память будущим поколениям, память для нас, для родителей. Это очень важно. Кирило Бережний, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.